Цікавить мода і хочеш бути в тренді просто тут і зараз? Маєш диплом бакалавра і прагнеш продовжувати навчання? Інститут мистецтв університету Грінчанка презентує унікальну освітню програму магістерського рівня «Прогнозування моди». Програма поєднує в собі знання з дизайну, мистецтвознавства, маркетингу, психології, журналістики, піару та діджитал-технологій. Викладачі дадуть тобі інноваційні знання з теорії та застосування на практиці всіх методів прогнозування моди, що допоможе безпомилково визначити трендові зміни на 3-5 років вперед. Прогнозування моди – це практичні навички та розвиток творчої інтуїції. Ми маємо більше 6 центрів для підготовки кваліфікованих фахівців. Проектне бюро, студія дизайну, швейна майстерня, ювелірна лабораторія, майстерня друкованої графіки, текстильна лабораторія та інші. Отримавши диплом, ти станеш магістром дизайну та в майбутньому зможеш працювати на таких посадах. Дизайнер-прогнозист моди, головний дизайнер бренду, керівник тренд-бюро, фешн-оглядач та редактор фешн-програм. Байер індустрії моди. Університет Грінчанка – це новатор української фешн-індустрії. Тому наша мета – підготувати фахівців нового покоління – дизайнерів-прогнозистів моди. Ми перші в Україні і четверті в Європі відкрили магістерську освітню програму прогнозування моди. Приєднуйся і досягай успіху разом з Київським університетом імені Бориса Грінчанка.